Дитяча віра в новорічне диво. Аня не втомлюється говорити, що її аудиторія – діти від 0 до 100 років. Бо переконана, щира безпосередність живе в кожному з нас. Мені дуже подобається саме техніка цих картин. Кожен, мені здається, чоловік в цих картинах може знайти для себе щось своє. От кожна картина асоціюється з чимось особливим у мене. Можливо, тому, що і сама художниця в душі дитина. Добра, ніжна й світла, як і образи на картинах. Я как бы по году овца, даже не овца, а коза, капризная коза. Вот. И она сделала такие красивенькие штучки сувенирные. И эта коза вдруг неожиданно оказалась такой не только капризной, но и красивой. Здається, її янголи охороняють кожного. Наче своєрідний талісман, зігрівають теплом, радують світлом барвистих фарб. Не безтілесні уявні істоти, а живі супутники і охоронці. Когда ты остаешься один, ты должен всегда знать, что ты защищен, что сзади с тебя стоит такое существо с крыльями, которое не даст тебя в обиду, которое вовремя тебе на ушко скажет «остановись» или «сделай какой-то определенный шаг в ту сторону». А в особливо скрутний для України час янголи Анни Черненко стали патріотами. Як будь-який чоловік в наше тяжке время для країни, во мені проснулось багато національного. Я почала по-другому розуміти слово «родина» і по-другому до цього відноситися. І, звісно, в моїх роботах теж з'явилися українські мотиви. Ангели у мене в вишиванках з'явилися. Анна Черненко працює в техніці ілюстративна графіка. Химерні лінії, незвичні форми у поєднанні з веселковою гамою – справжній тріумф позитиву. Це такий простий спосіб повернути назад в те стані уюту, добра, тепла, яке окутує нас, коли ми пам'ятаємо, які в нас дитячі спогади виникають, от це стані. Я всім рекомендую прийти сюди і напитатися, як психологи люблять таке модне слово говорить, ресурсом, підзарядитися цими емоціями, яких зараз так не вистачає. Майстер наївної графіки підкорила серця сумчан. Її виставки щоразу дивують, вражають ідеями, а тому на них завжди чекають з нетерпінням. І колекціонерів цих янгольських сюжетів не злічити. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, АТВ.